Подальші кроки щодо деескалації на українських кордонах. США планують нові переговори за участі країн НАТО і Росії. Полювання на невакцинованих. Чи дотримуються у громадських закладах карантинних правил? Олаф Шольц – перший день на посаді. Чи зміниться за нового канцлера позиція Німеччини щодо України? Новини на Інтері. Я Олександр Васильченко. Добрий день. Президенти США та України сьогодні проведуть телефонні перемовини. Бесіда, зокрема, буде стосуватися питань, які Джо Байден порушив під час відеоконференції з Путіним 7 грудня. Володимир Зеленський позитивно оцінив результати переговорів американського та російського президентів. Докладніше пообіцяв розповісти після особистої розмови з Байденом. Я вважаю, що перемога України в тому, що ми завжди Сполучені Штати підтримували Україну, наш суверенітет, нашу незалежність. У нас була двопартійна підтримка. Але найголовніше те, що ми зараз бачимо, що є особиста реальна реакція і особиста роль президента Байдена в регулюванні цього конфлікту, в регулюванні війни на сході нашої держави. США планують провести нові переговори за участі низки країн НАТО і Росії, аби обговорити подальші кроки щодо деескалації на українських кордонах. Про це заявив президент США Джо Байден. Серед іншого обговорять так зване занепокоєння Росії щодо ймовірного розширення НАТО на схід. При цьому Байден заявив, що розміщення американських військ на території України для запобігання потенційного вторгнення Росії наразі не розглядають. Росія зіткнеться з масштабними наслідками у разі нападу на Україну. Таке заявив голова МЗС Франції Жан-Ів Ле Дріан. За його словами, йдеться про безпрецедентні санкції, від запровадження яких західні країни відмовилися 2014 року. Обговорити зростання напруги на українському кордоні найближчими днями планує президент Франції Еммануель Макрон. Проведе розмову з Володимиром Зеленським, повідомляють у Єлисейському палаці. У планах і розмова з Путіним. Термінове обговорення українського питання влаштували у британському парламенті. Депутати викликали на засідання представника Міністерства закордонних справ країни, щоб дізнатися про дії уряду у разі нападу РФ на Україну. Тож, як реагуватиме Велика Британія на можливе вторгнення з Лондона, розкаже Світлана Чернецька. Зазвичай порядок денний парламенту готують завчасно, але в разі термінових подій депутатам дозволено вносити зміни. Зокрема, за згоди спікера можна невідкладно викликати на трибуну будь-якого міністра чи заступника. Цього разу причиною для нагальних дебатів стало українське питання. Путін намагатиметься досягти трьох цілей за час останнього десятиліття при владі. По-перше, розчленувати Україну. Влітку він сам говорив, що не поважає її кордони. По-друге, розгромити єдність НАТО. І по-третє, зацементувати російську ідентичність як держави, що є ворожою та протилежною Заходові. Саме консерватор Боб Сілі став ініціатором термінового обговорення. Каже, уже за кілька тижнів може розгорітися масштабна війна в Східній Європі. Тож Велика Британія має бути готовою до швидкої відповіді на ситуацію. І в уряді із цим погоджується. Велика Британія має чітку позицію. Будь-яке воєнне вторгнення до України було б стратегічною помилкою. Російському уряду слід очікувати серйозних наслідків. Щоправда, депутати так і не почули, як далеко готовий зайти уряд в питанні майбутніх санкцій. Парламентарі наполягають, що бити треба по найболючіших місцях. Насамперед, це зупинка газопроводу «Північний потік-2», який іде в обхід України. І бути готовими до такого радикального кроку, як від'єднання Росії від міжнародної платіжної системи SWIFT. А паралельно треба посилювати допомогу Україні. Чи не вважає уряд, що потрібно збільшити підтримку не лише українських сил на Донбасі, але й тих, хто захищає українські порти Чорного моря від можливого вторгнення з окупованого Криму? Лише за минулий рік Лондон надав Києву понад 50 мільйонів доларів допомоги, а британські вояки провели тренування за участі приблизно 20 тисяч українських солдатів та офіцерів. Росія повинна дотримуватися принципів і зобов'язань ОБСЄ, які вона підписала за власної згоди і які порушує, посилюючи агресію щодо України.
Уряд також запевнив, що й далі підтримуватиме вступ України до НАТО і тісно співпрацюватиме з Києвом. Наприклад, міністри закордонних справ двох країн зустрінуться в новому форматі. Уперше у Лондоні відбувається так званий британсько-український стратегічний діалог. Світлана Чернецька, Валентин Біліч, новини, британське бюро телеканалу «Інтер». На сході країни зранку жодного обстрілу. Напередодні було 6 порушень режиму тиші. Ворог вів вогонь переважно із гранатометів, різних систем великокаліберних кулеметів та іншої стрілецької зброї. Обстрілювали Нью-Йорк, Новоолександрівку, Світловодарськ та Луганське. Втрат серед військовослужбовців об'єднаних сил немає, повідомили у штабі. Противник застосовує важкі міномети навіть і посеред дня. Армійці кажуть, усе через нещодавню ротацію ворожому війську. Наш Руслан Сміщук поспілкувався з українськими оборонцями. Луганщина, українські позиції навпроти тимчасово окупованого Первомайська. Це стабільно напружений напрямок. Ворог влаштував потужний обстріл наших оборонців. Було трошки навіть вдачно таке, деякі моменти. З мінометів стріляли, стрілецької зброї. По-різному буває. Гатили з заборонених мінометів просто посеред білого дня, що зазвичай відбувається нечасто, розповідають армійці. Після влучання перших мін ворог дещо коригував вогонь і атакував знову. 14.30 був перший прильот, це були міни. Перший, другий без 15. І так в течені дня, потім після обіду почався обстріл. Обстріл був мінометний, потім гранатомети, СПГ ще додали. Вояки розповідають, супротивник обстріляв майже всю смугу їхньої відповідальності, накриваючи і центр, і фланги. Утім, без особливого результату. Ще сусідні позиції зліва і справа, ну, іменно, по, можна сказати, по всьому нашому розмежуванню. В пределах слышно було, що 5-10 кілометрів від нас лежились. Таку активність пов'язують із нещодавньою ротацією ворога. Навпроти українських позицій до бою стали свіжі сили. За останній період, там останній тиждень часу, тобто, ну, такі обстріли, вони якби регулярно відбуваються часто. Невдовзі маємо нагоду пересвідчитися в цьому особисто. Зав'язується черговий стрілецький бій. Це тоді, коли тут, поблизу передової, постійно чергують патрулі ОБСЄ. І якщо на інших напрямках це часто стримує супротивника, то тут – ні. Спостерігачі, які є, воно, ну, ніяк не впливає на них, взагалі ніяк. Тобто вони, то, що вони задумали, то вони і роблять. Значить, вони задумали, там обстріл має бути в такій-то годині, значить, він і буде. Що ж до загальної ситуації на лінії фронту, за минулу добу кількість ворожих обстрілів дещо збільшилася. Однак без поранених і втрат серед українських вояків. Руслан Сміщук, Сергій Дубінін та Олег Зубов. Новини. Телеканал «Інтер». Росія не дозволила допитати у Гаазькому суді свого офіцера у справі Мейт-17. Йдеться про командира 53-ї зенітної бригади у Курську Сергія Мучкаєва. Саме цій бригаді належить ЗРК «Бук», з якого, за даними міжнародної слідчої групи, збили «Боїнг» рейсу Мейт-17. Суддя вирішив, що через неможливість допиту на цьому додаткове розслідування завершено. Нагадаю, «Боїнг» малазійських авіаліній, що прямував із Амстердама до Куала-Лумпура, був збитий над окупованою Донеччиною у липні 2014 року. Загинули всі 298 людей на борту. Суд у Гаазі розпочав слухання у цій справі торік у березні. Двоє людей померли сьогодні у лікарні внаслідок важких травм, отриманих під час ДТП на Тернопільщині. Це водій та пасажир автобуса. У медзакладі перебуває ще семеро постраждалих, повідомили у ДСНС. Аварія сталася напередодні ввечері. Дорогу не поділили легковик і рейсовий автобус. Останній їхав із Тернополя до Кременця. Аби дістати усіх постраждалих, надзвичайники спецінструментами розрізали побиті машини. Усі обставини пригоди з'ясовують правоохоронці. 148 населених пунктів у 5 регіонах знеструмлено через негоду. Найбільше мокрий сніг та крижаний дощ дошкуляв мешканцям Київщини, повідомили у ДСНС. Через ожеледицю на Рівненщині тимчасово обмежили рух транспорту понад 2,5 години. На території регіону поліція не впускала фури ваговози. Усе для того, аби уникнути довжелезних заторів. Надвечір дорожнє полотно перетворилося на справжню ковзанку, і хоч його посипали сіллю, проте вона не встигала розтопити ожеледь. Обмеження руху зняли лише після 10-ї вечора.
На окремих ділянках зараз від патрульних надходить інформація про те, що при температурі повітря мінус 6 розпочались опади у вигляді дощу і, власне, дуже високий ризик утворення важеледиці, відповідно, небезпеки на дорозі. Тому всі працюють над тим, щоб забезпечити безпечний і комфортний проїзд мережею державних доріг в Рівненській області. На Рівненщині поліцейські і медики витягли пенсіонера із палаючого будинку. Вони першими прибули на місце і, не чекаючи рятувальників, кинулися на допомогу чоловіку і врятували йому життя. Про героїв нашого дня розкаже Сніжана Сидорук. Пожежа спалахнула ось у цьому будинку в місті Дубно. Місцеві називають його маєтком, бо дерев'яний дім збудований ще всередині 19 століття. Першими сюди примчали поліцейські, були неподалік на виклику. Зовні, кажуть, не було ані вогню, ані диму. Я відкрив двері, ось ці, зразу звідси пішов їдкий дим, нічого не було взагалі тут видно, дим стояв. І видно, що спереду щось горіло. У димовій завісі Іван з напарником усе ж таки змогли розгледіти чоловіка на підлозі. Ось тут він десь лежав. Там не було часу щось, скажімо, думати і зволікати. Дим був дуже великий, тут горіло все, ну, і чоловік ще був при тямі. Цієї миті прибули і медики швидкої. Не роздумуючи, кинулися рятувати чоловіка. Щоб витягти його із задимленої кімнати, кажуть, самим довелося лягати на підлогу. Із засобів захисту органів дихання мали лише медичні маски. Один якби ліг на землю, світили так само, бо не було нічого видно. Його за ногу взяли, а ми цього чоловіка за ногу і якби витягнули. Звідти. Ми зразу його виняли в веранду, потім виняли на поріг, от, метрів 5 від будинку, дали під спину кожуха, носілочки, в машину. З потерпілим нічого, не ушкоджений, не надихався. І цю спецоперацію медики та поліцейські провели ще до приїзду пожежників. Щоб втратити свідомість, достатньо кількох вдихів або кількох хвилин. І потерпілий мешканець цього будинку був дійсно в реальній небезпеці. Вогонь рятувальники загасили. Попередньо будинок спалахнув через коротке замикання, кажуть фахівці. Повністю вигоріла одна кімната. Врятованим чоловіком виявився господар будинку. В'ячеславу Камінському, 63, каже, пожежу хотів загасити сам, але не вдалося. Пам'ятаю, що я подзвонив на 101, просив допомоги. Викликав і впав. Ну, все живий. Дякую всім, хто мені допомогли. Самі ж поліцейські та медики свій учинок героїчним не вважають. Кажуть, на їхньому місці так вчинив би кожен. Масштаби ризику усвідомити ще не встигли. Гордість якусь відчуваю, що треба рятувати людей надалі, надавати їм допомогу, так як я присягнувся на вірність українському народові. Згідно протоколу, згідно всіх даних, нам не дозволяється вогнище небезпеки. Мають надзвичайні ситуації тим займатися. Учинок дубинських медиків і поліцейських професійні рятувальники називають відважним, але ризикованим. І просять українців такого не повторювати, а одразу телефонувати до служби порятунку. Сніжана Сидорук, Микола Василюк, телеканал «Інтер», Рівненська область. Дві доби під землею. На Львівщині понад 30 гірників відмовляються підніматися на поверхню. Кажуть, увірвався терпець через зарплатні борги. Грошей не бачили з вересня. Аби вислухати вимоги протестувальників, у шахту спустилася наша Христина Гашенко. Шахта Червоноградська. Тут працює майже 1000 людей. Із них 32 шахтарів вже другу добу під землею. Спеціальною кліттю людям опускають їжу вниз. Хліб, гарячий борщ, хліб. Щоб поговорити з гірниками, ми опускаємося на глибину шахти, а це майже пів кілометра під землею. Ще кілометр у глиб шахти і зустрічаємо гірників під землею. Вони, бо третій місяць поспіль не отримують ані копійки. Більше грошей немає і взагалі не збирається переводити. Ну, не знаю, це вже такий крик душі, що вже просто виходу інакшого немає. Та не всі витримують підземні умови. Через підвищений тиск сімох гірників медики вивели на поверхню. То вода мінеральна, то, що усталося, за що мали пити, щоб було, щоб не від спраги не було мерти. Ви економите зараз воду? Мусимо якось. Чим? Дітей, сім'ю годувати. Комуналка, хто може, кредити має. Ті, хто залишився тут, підніматися на поверхню не планують. Будемо чекати, поки гроші не поступлять на наші рахунки. Хоч якісь. Дітям треба подарки купити до Миколая. Грошей немає. Страйкарів підтримують їхні колеги на поверхні. Свою роботу зупинили ще три копальні. Частина шахтарів перекрила трасу міжнародного значення, яка веде до українсько-білоруського кордону.
Заборгованість, а це понад 300 мільйонів гривень, частково спричинена зниженням ціни на вугілля. Починаючи із березня місяця, ціна на вугілля впала з 200 до 1650. В результаті ми стали збиткові і перестали заробляти на себе. У нас збитковість, але ж люди у нас працюють. Ще одна причина боргів – відвантажене вугілля. Деякі державні підприємства, які отримали сировину, за неї досі не розрахувались, а це понад сотні мільйонів гривень. Дана ситуація зараз пакова. Не можу я сказати, що вирішить колектив, але стояти і не добувати теж вугілля. Потім нам ніхто тим людям не дасть заробітну плату. Правильно? Правильно. І на це керівництво повинно дати відповідь. Остання надія на підтримку з боку держави, кажуть на підприємстві, яке керує львівськими шахтами. Єдине, щоб депутати підтримали, тому що попередньо цю зміну до закону вони прокатали просто-напросто. Це буквально минулого тижня. Чекали, що буде все ж таки рішення про погашення боргу, але його не прийняли, не вистачило голосів. Шахтарі таки отримали частину грошей. Майже 40 мільйонів на рахунки держпідприємства надійшли із держбюджету. І хоча гірники одержали ще не все зароблене, лише по кілька тисяч гривень, страйк тимчасово зупинили і піднялися на поверхню. Христина Шенко, Юрій Голубінка, телеканал «Інтер», Львівська область. Нові вимоги щодо вакцинації в Україні розширили перелік професій, для яких від сьогодні щеплення є обов'язковим. Йдеться про поштарів, працівників «Укрзалізниці», рятувальників та соцпрацівників. Без щеплення їх не пускатимуть на роботу. Необхідно мати, бодай, першу дозу вакцини. Відстороненим від роботи службовцям нараховувати зарплату не будуть. У рейд вулицями Кропивницькому вирушили правоохоронці. У регіоні від понеділка посилили обмеження. Як люди їх сприймають та чи готові дотримувати? Наш кореспонденти все бачили. У ТРЦ, кафе, ресторанах, магазинах можуть перебувати лише вакциновані, хоча б однією дозою. Альтернатива – негативний тест або довідка про нещодавнє одужання. Чи дотримуються жителі Кропивницького нових правил? Вирушаємо в рейд із поліцейськими та співробітниками Держпродспоживслужби. З 6 грудня діють нові правила. Перевіряємо заклади торгівлі, розважальні заклади на предмет того, чи мають право особи здійснювати безпосередню участь у цьому процесі і на наявність сертифікатів безпосередньо, чи є вони в наявності. Вакциновані особи чи не вакциновані. У продавчині цього магазину сертифікат є. Кав'ярня навпроти теж працює за правилами. Кажуть, документи перевіряють і у відвідувачів. Хоча це вже позначилось на прибутках. Я сам переболів, тому я розумію, ну, цю проблему. Але ж є такі справи, що, ну, як бачите, у нас сьогодні трошки не так зайнято. Оце є питання, як ми будемо завтра жити. Та не всі охоче дають документи на перевірку. Ось у цій крамниці продавчиня робити це відмовилась. Ви вакциновані? Ну, це медична перевірка. Ну, ви для того, щоб здійснювати торгівлю, ви повинні мати по собі відповідний сертифікат на те, що ви вакциновані. На даний момент його немає. У сусідньому магазині ситуація схожа. Усі порушення правоохоронці фіксують. Якщо їх не виправлять, на власників закладів складуть адмінпротоколи. А тоді їх чекає вже й штраф – 17 тисяч гривень. На даний час протоколи не складались. Постійно проводиться профілактична робота. Поступово ми перевіряємо і в подальшому я сподіваюся, що все буде добре і наша територія буде захищена. Посилення карантинних вимог найбільше відчув малий бізнес. Попри те, що на місцевому ринку в Кропивницькому усі з сертифікатами, покупців тут все одно небагато. Купівельна спроможність у людей ще дуже мала, дуже слаба. Ось буває годину-півтори стоїмо, взагалі ніхто не підходить. Дуже. А тепер ще оце податки будуть підніматися, оце ж не знаю, що взагалі буде. До позначки хоча б 70% вакцинованих Кіровоградщині ще далеко. У регіоні щеплено менше, ніж третина населення. До того, уже другий тиждень поспіль в обласному департаменті охорони здоров'я фіксують стрімке зменшення охочих імунізуватися. Олена Бринза, Володимир Чернишов, телеканал «Інтер», Кропивницький.
Чехія відправить військових до Польщі, аби охороняти кордон з Білоруссю. Відповідне рішення ухвалив уряд республіки. До польсько-білоруського кордону вирушать 150 військовослужбовців. Протягом півроку солдати матимуть змогу перебувати в Польщі. Раніше в Україні вже розгорнули свої війська Великобританія і Естонія. Разом вони стримуватимуть атаки мігрантів з боку Білорусі, а також укріплятимуть огорожу. Ізраїль та США збираються провести спільні військові навчання, де відпрацюють удари по іранським ядерним об'єктам. Країни готуються до так званого найгіршого сценарію, якщо Іран не припинить спроб створити зброю масового ураження. Переговори щодо іранської ядерної програми відновлюються сьогодні у Відні. Їхня мета, серед іншого, повернути Сполучені Штати до ядерної угоди, з якої Вашингтон вийшов за президентства Трампа. На Заході дедалі більше схиляються до думки, що Іран використовує перемовини, аби потягти час для нарощення ядерного арсеналу. США намагалися витягти автівку, яка застрягла у воді за півсотні метрів від Ніагарського водоспаду. Як авто потрапило у річку, невідомо. Припускають, що зірвалося вниз з одного з мостів або з'їхало з берега. Через негоду навколишні дороги вкриті ожеледдю. До рятувальної операції залучили гелікоптер та безпілотник. За кермом була 60-річна жінка. Попри всі зусилля, врятувати її не вдалося. Новий штам ковіду «Омікрон» не викликає ускладнень, заявили в Американському центрі з контролю та профілактики захворювань. За їхніми даними, усі виявлені у США випадки мають легку форму. Переважні симптоми – кашель, закладеність носа та слабкість. «Омікрон» зафіксували у близько півсотні американців, із них більшість були вакциновані. Одну людину довелося доправити до лікарні. На зміну Ангели Меркель прийшов наступник – соціал-демократ Олаф Шольц. Новий канцлер і його міністри вже склали присягу і заїхали у свої робочі кабінети. Хронологія цього історичного для Німеччини дня у матеріалі Тетяни Логунової. Я вітаю на трибуні для почесних гостей виконувачку обов'язків канцлера Німеччини пані Ангелу Меркель. Аплодисменти не вщухали кілька хвилин. Ангела Меркель слухала їх із гостьової трибуни парламенту. Для високопосадовиці, яка понад 30 років була депутатом Бундестагу і 16 канцлером країни, відтепер вхід до сесійної зали закритий. Ангела Меркель більше не член парламенту і не очільниця уряду. Вона йде з великої політики. Президент Німеччини пропонує обрати на посаду канцлера пана Олафа Шольца. Голосування за нового канцлера було поіменним і таємним. Щоб стати наступником Ангели Меркель, Олафу Шольцу потрібні були 369 голосів. Він набрав більше – 395. Пане Шольце, ви приймаєте результати голосування? Так. Це було гучно і чітко. Пане федеральний канцлере, я вас вітаю. А потім Шольцу довелося попоїздити Берліном. Спочатку в палац Бельв'ю, де його офіційно призначив головою уряду президент країни. Звідти знову в парламент, щоб скласти присягу. І нарешті у відомство канцлера, щоб прийняти справи від Ангели Меркель. Епоха Ангели Меркель добігла кінця. Від сьогодні в Німеччині новий канцлер. Олафу Шольцу 63 роки, з них 46. Він провів у лавах соціал-демократичної партії. Був мером Гамбурга, міністром праці, фінансів та віце-канцлером. Характер стриманий та виважений, за що поза очі його охрестили Шольцоматом. Німцям Шольц обіцяє підвищити мінімальну зарплату, пенсії та врегулювати зростання цін на ринку нерухомості. Світові, що Німеччина і надалі буде гарантом сильної та суверенної Європи. Позиція нового канцлера щодо України теж відома. Він засуджує анексію Криму, виступає за реалізацію Мінських угод і готовий підтримувати другий північний потік, допоки Росія не поставить під загрозу роль України як транзитера газу. Тетяна Логунова, Геннадія Нікієнко. Новини Німеччини. Німецьке бюро телеканалу «Інтер».
Компанія Ілона Маска SpaceX вивела на орбіту астрофізичну лабораторію для дослідження будови Всесвіту. Запуск відбувся з космодрому на мисі Кеневерал, штат Флорида. Лабораторія – спільний проєкт НАСА та Італійської космічної агенції. Вона оснащена трьома телескопами, призначеними для вимірювання рентгенівського випромінювання. На орбіті перебуватиме 2 роки. Зокрема, вивчатиме ядра галактик, чорні діри та нейтронні зірки. Вартість проєкту – майже 200 мільйонів доларів. На цьому у нас поки що все. Перші підсумки дня дивіться вже о 17:40. Гарного вам настрою. До зустрічі завтра на Інтері.